Так, хочу вам показати результат роботи ремонту мотора трактора Т40. Так, на трьох циліндрах помінялися кольця, а на першому, на прогорі поршень і гільза, взяли при поршневу гільзу і поршня нового поставили. Цешка, як видно, як має бути, це, а поршень видно, це, ота. Тепер буду ставити головки, так, не закручуючи їх сильно, тому що поставлю колектора, пускний, зажму. От тоді буду головки затягував. А так, якщо головки спочатку затягну, головка може так стати і так. Ну, вона, маю в виду, рухається сюди і сюди. Вона буде так стояти, друга так. Колектор добре не прижметься, то буде гази бити. І так як в мене в Т25, там теж бачу Т40, чугунний колектор. Тріс, тому що він не був прижатий так на перекос. А так, якщо поставлю колектора, ну потім невдобно буде затягувати, але нічого не зробиш, так треба. Осталося ще поставити головки і заводити ще піддона. Знімав піддона. Так невдобно було кольця ставити ще. Має бути така сітка на маслозаборнику, її не було. Не знаю. І так, ще що. Так, заведу мотора, після того буду робити ту рульове на гідравліку. Тут вони практично щось зробили. От, взяли. Дозатора поставили, один шланг тут заварили, а другий во. І має руля крутити, а воно не крути, одну сторону крути, і другу ні. Так що, якщо хтось хоче таке робити, рульове, вже купи дозатора, а на стару рульову колонку, то краще не робіть такого. От такого. Краще купити ще циліндра. Поставити, десь ми його тут будемо ставити, чи з тої сторони, і все буде працювати. Воно, якщо ця колонка не працювала так, то вона і з дозатором не буде працювати. Там знімають, показують, як вона нічого не працює. Тут просто такий поршень стоїть, сюди масло дав і сюди. Якщо він не здали, то він буде не здали. Отакий результат роботи. Дозатор пішов. Обраточка. Ну, то не є варіант. Вже раз дозатора ставити, то краще циліндра і не мучитися, то щось хімічили. Та обратка пішла з колонки. Ось обратка. Прийшлося їм тут сверлити. І зразу там карданчик на руль. Я бачив, дехто тут закріплює. Ту колонку викидає, робить кріплення, і той такий вал, якщо так. Іде. Ну, то краще придумано. От так. Сталося небагато. Довго на запчастини чекав. Спочатку привезли не такі. Там відео показував, щоб дивилися, хто купляє. Т25 стоїть.
картоплю кропленим на даний час. Все в маслі, все буде митися, купатися. І до осені сорокуша повинна працювати як годинник. Ну все.